Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, витаю. В эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационный вечер. В следующие полчаса будем говорить о самых актуальных новостях, которые появились в информационной повестке дня. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали. Уряд розділив державні гроші. Кому і на що піде Держбюджет 2020. Маємо віддати боргів як ніколи раніше. Прем'єр озвучив величезну суму держборгу. Україна готова до зупинки транзиту російського газу. Міністр розповів, чи планують укладати новий контракт. Гости нашей студии Микола Греков, мэр оккупированного Александровска, а также Валерий Васюк, ратник президента Украины 9-10 года. Витаю вас. Салам алейкум и доброго здоровья. Алейкум селям, спасибо. Народный депутат, начнем с такой новости. Народный депутат фракции «Слуга народа» Александр Дубинский заявил, в его фракции есть коррупционеры. С этой информацией он пришел к руководителю специализированной антикоррупционной прокуратуры Назару Холодницкому. Более того, назвал конкретные фамилии. Какие же? Послушаем. Якщо є конкретні депутати, які лобіюють надвисокі комісійні, які дозволяють якимось приватним компаніям заробляти до 800 мільйонів гривень на рік, спираючись на звіт Рахункової палати, я вважаю, що тут може бути розслідуване питання, чи є там корупційні складові, чи немає корупційної складової. Але пояснити, чому народні депутати конкретно лобіюють надвисокі комісійні, мені дуже складно. І в заяві вони вказані, це пан Заблоцький, народний депутат «Слуги народу», і пан Мовчан, народний депутат «Слуги народу». Ну, как вы восприняли эту новость, и можно ли говорить о том, что во фракции «Слуга народа» идет определенный раскол? Вы знаете, наверное, единства там никогда не было. Я скажу еще более того, во фракции «Слуга народа» есть действующие депутаты местных советов, которые являются совместителями, что тоже запрещено законом. Эти люди не сложили себе полномочия депутатов местных советов в Луганской области, где они были депутатами и являются депутатами от партии регионов. Поэтому, знаете, когда собрали эту сборную солянку из скольки там 250 человек, да, ну, фракцию, там есть люди, которые прошли за деньги Ахметова, которые прошли за деньги Коломойского, которые прошли там за деньги других украинских олигархов и групп каких-то. Поэтому мы же видим голосование, да, что иногда у них фракция не набирает 226 голосов. О чем мы говорим? Я думаю, что к Новому году они посыпятся, как опавшая листва сегодня с деревьев, и, наверное, начнется парламентский кризис. Вот сейчас, когда они приступят уже ко второму чтению бюджета, я думаю, мы будем о нем говорить, да? То, я думаю, это случится. Валерий, вы также считаете? Я вам скажу так, що от для мене, як для лікаря, да, в таких ситуаціях дуже принагідно такий спосіб в лікуванні тяжких хвороб, як відволікаюча терапія. Для того, щоб зменшити біль від чогось головного, роблять так, щоб людина більше уваги звертала на якийсь зовнішній подразник. А чого зараз відволікають? От я вам скажу, що оцей детектор брехні, сексуальні скандали, хтось комусь в морду затопив, чи хтось затопив морду Богдану. Тепер оця от подія стосовно нібито корупційних дій. Це все відволікаюча тактика від того, що відбувається головне в державі. Держава сипеться, держава руйнується, держава перетворюється в систему, яка абсолютно керується ззовні. І на сьогоднішній день, скажімо, такі подразники треба було би звернути увагу, який руйнує державу економічно і політично-економічно. Це той бюджет, який збирається ухвалити Верховна Рада. Для того, щоб якимось чином відволікти увагу людей від цього більш важливого подразника, починаються якісь, нібито, знаєте, як б'єш своїх, щоб чужі боялися. Стосовно того, чи це буде мати якусь перспективу, жодної. Навіть якщо відповідні органи слідства, досудового слідства встановлять факт якоїсь корупції, то я абсолютно переконаний, що система судова, яка керується Портновим, яка створилася Портновим, яка, на жаль, не була зруйнована за часів Порошенка, ніколи цю ситуацію в судовому розгляді не доведе до покарання і до позбавлення волі. Центр избиркома установил рекорд. Только через
4 месяца Центральная избирательная комиссия признала избранным депутатом Сергея Рудика. Об этом сообщили на сегодняшнем заседании. Давайте послушаем. Ми завершили підписання протоколу про результати позачергових виборів народних депутатів в окрузі 198, відповідно до якого обраним народним депутатом визнано Рудика Сергія Ярославовича. З чим ми вас і вітаємо. Вот такая вот новость. Ну, хочу тоже поздравить Как это? Сергея. 4 Считаю, месяца. что это издевательство над человеком. Я думаю, что те Кстати, люди, он которые... выиграл у «Слуги народа». Нет. Да. Не, выиграл у «Слуги Выиграл у народа», «Слуги да, народа», так это да, нормально. да. Ну, бывший мэр Смилы, депутат народный, который работал в прошлом бюджетном комитете, который разбирается в бюджете, в законодательстве, в отличие от своего оппонента. Ну, достойный депутат, и я Сергея поздравляю, желаю ему плодотворной работы, хотя я не понимаю, как с этой більшістю можно плодотворно работать, монобільшістю, как ее, но я надеюсь, что такие люди, как Сергей, будут делать все, чтобы остановить тот беспредел, который сегодня пытается по указаниям извне, как сказал мой коллега, делать монобільшість в Верховной Раде, которые голосуют быстрее, чем читают, и не читают то, что для них пишут. Вот Сергей Рудик, человек, который в состоянии подготовить закон, написать, подать и реализовать. А эти нажимают на кнопки, не переворачивая страницы. И сегодня я прочитал смешную историю, что им сделают бюджет в виде аудиокниги. Так я им советую сделать его в виде комикса. Пусть они, может, тогда полистают бюджет, за который они голосовали. Но это же, Да, знаете, смех на всю страну. К бюджету мы вернемся. Вот что касательно Рудика, да, ваша короткая реплика, и пойдем дальше. 4 месяца. Почему так долго? Ну, то не має значення скільки. Має значення функція, що інша людина, не зелена, прийшла до Верховної Ради. Якщо взяти критичну масу опозиції, справжньої опозиції до зеленої влади, то постає питання, їх мало чи багато? Їх достатньо для того, щоб якимось чином покращити, оптимізувати роботу Верховної Ради чи ні? Відповідь – ні. Постає питання, яка функція цієї опозиції в особі Вакарчука і його фракції, в особі навіть Юлії Тимошенко, в особі фракції Петра Порошенка «Солідарність». Функція одна – це знати, що відбувається, і пояснювати людям. Пояснювати, незалежно від того, кого вони обрали, чи зелених, чи українських депутатів. Отже, пояснюють для того, щоб якомога швидше у людей спрацював інстинкт самозахисту. І відправити Зеленського разом з його командою знову в 95-й квартал. И вот следующее информационное сообщение. Государственное бюро расследования объявило подозрение сразу 5 чиновникам Министерства обороны. Послушаем директора ДБР Романа Трубу. Сьогодні розпочато оголошення підозр і оголошено підозри 5 високопосадовцям Міністерства оборони України. Саме ці високопосадовці були і є відповідальними за прийом та контроль якості речового майна під час його закупівлі, а також під час виробництва. Підозри оголошено генерал-майору, начальнику Головного управління Збройних сил України, а також 4 високопосадовцям. Ну, вообще, как вы воспринимаете вот это сообщение Романа Трубы? И помните, во время президентской кампании Владимира Зеленского звучала такая теза, что придет весна, будем сажать. Вот это из той серии? Или Вы знаете, вот суды уже сегодня вспоминали, да? У нас на днях выпустили народного депутата под залог 100 миллионов, да? Знаете, о ком я говорю? Да. Ну, это, знаете, это нассали в лицо всем гражданам Украины. Ну, как можно издеваться над гражданами, которые живут до сих пор на 1500 пенсии, публично отпустить человека за 100 миллионов заставы? Так вот, сегодня, выступает и говорит, начальника Головного управления там, майна и ресурсов, генерал-майора, фамилию не назвал, это другое дело. Ребят, у нас в министерстве разбазарена майна, а они говорят про речевое забезпечение. Это даже смешно. У нас в Министерстве обороны раздербанено этими негодяями, преступниками, на всякий случай, земли такое количество, что нам страшно. У нас произошли взрывы
И это другим, как диверсиям, там не было халатности. На 5 складах эти люди должны быть публично казнены в прямом эфире с катуваниями на всю страну, на весь мир. А нам рассказывают, что задержали... Ну что значит, то вы что? А как поступать с ними? А у нас все министры обороны... Послушай, да это не страшно. У нас все министры обороны награждены президентами Украины, когда они были в одной каденции. Ну это же издевательство. Сейчас выяснится, что все эти військовослужбовцы, участники АТО, герои. У нас же, знаете, как министр по делам ветеранов берет на поруки парня, который захватил мост, совершил террористический акт. Суд выпускает Савченко Надежду, бойца батальона Айдар, по статье, которая не предусматривает ничего, кроме содержания под стражей, потому что это терроризм. А 8 тысяч участников АТО с 2014 года сидит в тюрьме по статьям, по которым они спокойно могут быть под подпиской, под залогом, под особыми обязательствами. Но вот эти вот цирки уже надоели гражданам Украины. И коллега об этом уже сказал. Это очередной. Я его только фейком могу назвать, который ничем не закончится. А, Валерий, а вы как считаете, действительно нужно казнить, нельзя помиловать? Или же все-таки казнить нельзя помиловать? Ви знаєте, я весь час згадую вхід в стан війни таких класичних держав, якщо взяти Другу світову війну, як Сполучені Штати і Велика Британія. Кримінальний кодекс і Сполучених Штатів, і Великої Британії був досить м'який перед самою війною. Вони його змінили буквально в перші дні оголошення війни. Тому що статті одразу понесли другу частину. І що було введено? Ну, по-перше, на федеральному рівні Сполучених Штатів частина федеральних утворень залишає досі смертну кару. Перше. Друге, це те, що позбавлення волі у нас до сих пір досить лояльне. І це не демократія, це беззубість. Да, но меня розумієте, має бути, к трубі, да, очень з цим. Має бути не 15 років, має бути 52, 3 довічних ув'язнення. А краще повертати смертну кару, особливо коли це стосується питань пограбування під час оця от корупція чи пограбування на крові. І ще одне. От весь час ми перейдемо до бюджету. Як наповнювати бюджет? Рузвельт? Да подождите, тот же Дубневич, если бы он эти 100 миллионов, если он их отдал за свой залог, сколько у него дома, с ним 5 минут поговорить, он принесет все и отдаст. Пополнить бюджет страны можно в 3 раза. За 3 дня. Да, але чекайте, питання полягає, хто винуватий в тому, що сталося, що оце довольство в вигляді якихось захисних ці жилетів і так далі, що там було, що вони неякісні. Я хочу вам нагадати, що сталося з молотом, коли вони який взорвався, які підривалися і загинули люди. Я хочу вам нагадати, що прем'єр-міністр України Яценюк наклав мораторій на будь-які перевірки, що стосується їжі, обладнання, машин, літаків, Бог знає що має стосунок до виробництва, до продуктів і до послуг. На сьогоднішній день це залишається. Тому те, що виготовляється в Україні неякісне, воно не підлягає жодній перевірці. Єдине, що зробив Гройсман, це поновив перевірку, але за 10 днів він повідомляє, кого він буде перевіряти. І що? І що він буде перевіряти? Отже, це цілий комплекс проблем, які не вирішуються, які тягнуть за собою можливість людям дуже легко наживатися на чомусь неякісному. Чи це чимось закінчиться нічим? Давайте к бюджету тогда перейдем, раз уж мы об этом начали говорить. Правительство утвердило проект госбюджета на следующий год. Премьер-министр Алексей Гончарук отметил, общественность должна понимать, о чем этот документ. Давайте послушаем. Той документ, який прийнятий зараз урядом і запропонований парламенту до другого читання. І я б хотів, щоб суспільство керувалося і розуміло, що насправді написано в цьому документі. Сколько расходов планируется в госбюджете и какой заложен курс доллара? Давайте посмотрим.
У 2020 році уряд хоче витратити на всіх українців, на оборону, на медицину, на освіту, на культури, на дороги тощо 1 195 мільярдів 300 тисяч гривень. За прогнозом Кабміну, долар наступного року не має коштувати дорожче 27 гривень. Мінімальна зарплата українця в 2020-му – це 4723 гривні. Проект бюджета на 2020 год предусматривает повышение пенсии на 70 гривен, а зарплаты на 500. Так ли выглядит победа над эпохой бедности? Вы знаете, вот, там есть такие цифры, как субвенция, да? Я не понимаю, кому мы даем субвенцию, зачем. Я понимаю, когда человек не может платить свои услуги за квартиру и оставляет эту квартиру государству, которое потом что-то с ней сделает, да? Но мы непонятно кому платим. И, по-моему, на субвенции у нас предусмотрено 47 миллионов, да? По дорогам. У нас каждый год Укравтодор не выполняет те средства, не осваивает, да, которые выделяют им на дороги, и потом мы имеем, что нам в декабре что-то строят, потом осенью заканчивается строительство, зимой продолжается, весной это все смывается. И вопрос госдолга, да? Долги отдают только трусы. Давайте вот мы прекратим вот эти популистские вещи. Нужно взять, и если мы говорим, что мы социальная страна, я вам просто приведу такой пример. Есть постанова Кабмина, згідно якої кормят и забезпечивают медикаментами участников АТО в ветеранских госпиталях. Да, так вот она была принята в 2016 году Гройсманом, 55 гривен на продукты и 65 гривен на медикаменты. За это время все подорожало в 3 раза. Да? Поэтому я бы хотел Гончаруку задать один вопрос. Сколько стоит его самокат? Хватит сколько пенсионеру купить такой самокат, как у него? Да? И на 70 гривен поднять пенсию, он... Наверное, как и второй министр, который говорит, что тот дебил, это тоже дебил или что, я не понимаю. И поднять заработную плату на 500, это опять же, это плюют людям в глаза. Если вы не можете что-то изменить, я понимаю, что, наверное, скоро мы придем, и у нас будет новый премьер-министр, этих всех погонят грязной тряпкой, потому что они, кроме как ахинеи с телевизора, ничего не несут. Что они приняли? Сейчас мы посмотрим еще, как депутаты будут голосовать бюджет, и тут начнется самое интересное. Еще не приняли. Давайте посмотрим, какие основные суммы расходов на ключевые сферы. Далее цифра проекта бюджета. На соціалку, як от, зокрема, пенсії та субсидії, спрямують 293 мільярди гривень. Видатки на нацбезпеку і оборону складають близько 246 мільярдів. Сума незмінна щодо першого, щодо другого читання проєкту бюджету. Видатки на освіту – понад 145 мільярдів гривень. Це майже на 9 мільярдів більше, ніж планувалось раніше. На охорону здоров'я мають спрямувати понад 113 мільярдів. Тут маємо плюс 5 мільярдів у порівнянні з попереднім проєктом кошторису. Видатки на розвиток дорожньої інфраструктури – майже 74 мільярди гривень. Цифра на перше читання бюджету була на півмільярда більшою. А министр обороны Андрей Загороднюк рассказал, сколько и на что пойдут средства, выделенные на безопасность и оборону. Давайте его послушаем. Бюджет Міністерства оборони стане найбільшим за часів незалежності України. Взагалі, у відповідності до наших стратегічних планів, на безпеку і оборону виділяється 5,45% від прогнозованого ВВП, це 245,8 мільярди гривень, із яких 3% ВВП, це 136 мільярдів гривень, виділяється на оборону. Пріоритет бюджету буде саме розвиток та закупівля озброєння та військової техніки. Тем временем я хочу отметить, что в Верховную Раду уже внесли доработанный проект бюджета 2020 года. Об этом сообщается, собственно, на сайте Верховной Рады Украины. Дадим Валерию слово. Да, Валерий, вот как вам такие цифры? Ніяк. Как это ніяк? А от ніяк. Ви знаєте, я сьогодні впродовж дня слухав людину, яка вскочила в прем'єрське крісло, яка за манерою вдягатися в свою кацефеєчку більше схожа на офіціанта, ніж на прем'єра. І я слухав людей, яким я довіряю як високим фахівцям, які оцінювали цей бюджет. І тільки 3 показники стосовно того, яка купівельна спроможність буде гривні. І чи дійсно буде 27 гривень $1. 3 речі, тільки 3.
Перше, Міжнародний валютний фонд кредиту Україні більше не дасть. Це очевидні речі. И это очень здорово. Хватит грабить европейский народ. Питання в тому, чи це здорово, чи це не здорово. Питання полягає в тому, що дохідна частина нашого бюджету здебільшого складається не з прибутків від розвитку економіки, а з запозичень та з податків. Це перше. Друге, Міжнародний валютний фонд – це лакмусовий папірець для будь-яких інвесторів, для будь-яких донорів грошей. Якщо Міжнародний валютний фонд країну не визнає як таку, що може повернути борги і фінансувати, то на Україні чи на якійсь країні ставлять хреста. Це перше. Друге. Ми знаємо, що сьогодні міністр енергетики і природоохорони, що абсолютно є несумісні речі, ну це інше питання, це маразм повний. Він заявив, що вони погоджуються на претензії Росії, на умови Росії поставляти газ через транзитну систему України, коли Україна відмовиться від 2 та біля 20 мільярдів доларів, які Україна подала. И мы маємо перше рішення в ГАЗе. До суду. Да, мы к этому вернемся. Я просто про госдолг. Вот вы сказали, я хочу про госдолг, чтобы, да, лучше 100 раз послушать, 1 раз послушать, да, чем сказать об этом, потому что действительно Гончарук сказал, что Украина должна отдать долгов. Сколько, собственно, Украина должна отдать долгов в следующем году? Он сказал, как никогда раньше. Давайте его послушаем. Основна стаття видатків, яку ми там бачимо, це обслуговування держборгу. Це 141 мільярд гривень. Дуже важливо не нарощувати борги, а продовжувати їх зменшувати. До нас їх понабирали дуже багато, і зараз ми з вами, і українці, за це розраховуємося. Нагадаю, кожна 3 гривня в наступному році буде витрачена нами на те, щоб просто розрахуватися з боргами. Це величезний тягар. І для того, щоб не передавати цей тягар майбутнім поколінням, ми маємо зараз з ним справитися. Борги ми не нарощуємо, ми їх погашаємо. Собственно, сколько Украина должна отдать только на обслуживание госдолга в 2020 году? Давайте посмотрим. Платежі за державним боргом у 2020 році складуть понад 141,5 мільярдів гривень. Ця сума в 100-гривневих купюрах важитиме майже 1,5 тонни. Такої суми грошей вистачить, аби вщент забити 36 контейнерів. І все це Україна має виплатити лише в 2020 році. Ну, вот долги отдают только трусы. Если нам перестали давать деньги, давайте не возвращать долги. А вот по министру обороны я хочу сказать страшную вещь. Человек, который рассказывает про вооружение, когда все кричат, что у нас самая сильная армия, и не думает о 48 тысяч военнослужащих, которые стоят на черге, а уже 2-ю неделю под администрацией президента, и военнослужащие в том числе живут в палатках, а некоторые даже голодают, представители татарского народа, а к нам не вышел ни министр ветеранов, ни министр обороны, ни министр МВД. Пока он будет думать, как украсть на пушке, вместо того, чтобы забезпечить социальный захист військовослужбовцев, мы сегодня делаем такую рекламу в стране, что туда уже скоро не будут ходить. У нас, знаешь, хочешь остаться бомжом, иди служить в армию. Ну, о чем они говорят? Он рассказывает, что мы будем закупать яку зброю. Яку зброю? Мы то мосты пешеходные строим в ЛНР, в ДНР, да, то пытаемся закупать сброю, которую непонятно, она ни с чем не совместима. Когда эти люди в правительстве начнут думать о социальном захисте своих граждан, не главное в какой сфере, а всех граждан, от пенсионеров до військовослужбовцев, и начнут нормально к этому относиться, и перестанут президента страны дурить, а тот избавится от вот этих всех недоделков и поставит профессионалов, я имею в виду и в радниках своих, ну когда клоуны уже делают радниками национальной безопасности, ну о чем мы можем говорить? Поэтому сегодня я думаю, что мы стоим на пороге очень большого шухера. Помните анекдот про еврея? Говорит, а что ты не спишь? Да я же денег должен. Позвонил и говорит, он тебе денег не отдаст. Теперь ты спи, хай они не спят. Поэтому я думаю, что Европа и мир может спать, Украина долги отдавать не будет. Валерий. А то, что нам перестали помогать, это хорошо. Все деньги, пришедшие нам на помощь, были украдены
украдены украинскими чиновниками у народа, граждан Евросоюза. Поэтому граждане Евросоюза сделали правильно. Валерий, вот буквально минута. Просто есть несколько тем еще, которые хотим успеть обсудить. Действительно, вот в таком случае, как отдавать долг? Ви знаєте, знову ж таки, ви задаєте запитання, які не є актуальними. Актуальне і інше. От мій колега говорить про якийсь професіоналізм. Про якийсь. От багато яких аналітиків, які все время делают аналізи Зеленському, да, аналізи делают у всяких лабораторіях, вони весь час говорять, що він ще не доріс, йому треба допомагати. Ну, к гінекологу він не ходить, він ходить к врачу по профілю. Я хочу сказати таке. Значить, ми всі, от ці от аналітики так звані, вони сприймають, чи хочуть сприймати Зеленського, його владу, да, як державотворців, тобто знаком плюс. Це неправильно, категорично неправильно. Треба знак плюс поміняти на знак мінус. Не державотворці, а люди, які руйнують державу свідомо. І як тільки ви познаєте знак мінус, ви побачите, що Зеленський і вся його команда – високі професіонали. Перед ними Янукович прямо курить. Люди, які руйнують державу. І руйнують вони цю державу в усіх сферах. Вони руйнують глибоко. Я не думаю, що якщо ще більше, ніж рік, зелена влада залишиться при владі, що Україну можна буде поновити. Тому я вчергове звертаюся до людей, які все-таки дбають за державу. Його треба зупиняти. Треба на сьогоднішній день зробити все можливе, щоб ця людина пішла в небуття. Щонайменше, повторюю, 95-й квартал. Оце тема. А який бюджет, які там рішення, які закони, це не мають жодного значення. Про це треба забути. 73% украинского населения проголосовали за президента Зеленского. И, конечно же... Нет, это не 73% українців. Тех, хто прийшов на вибори. Це 30 людей, 30%, які воюють, які воювали, які воюють, які по тюрмам сиділи. Оце українці. А то воно ніколи не вийде на Майдан, воно ніколи не піде на війну. Так а кто 73%? Я ще раз Вы скажете 73% от явки, а не от населения України. Це не українці. Якщо ми будемо думати за 73, а не за 30%, які воюють, вертаються, як я хірург це знаю, і ми оперували без рук, без ніг. Якщо ми будемо думати про тих, які там от пенсії отримують в двох державах, да, що треба їм допомагати, а не про наших, от тих, які втратили батьків, які втратили синів. Майно і все інше. Треба думати за 30%, а не за 71%. От і 71%, ви запитайте у них, вони хто? Манкурти. Тому я весь час говорю, а манкурти – це запроданці. Є у Шевченка чудовий твір «Гайдамаки». Треба прочитати «Гайдамаки» нашим політикам і розпочинати Коліївщину. Спасибо. Валерій Васюк, радник президента України 9-10 роках. Микола Греков, мер окупованого Олександрівська. Дуже дякуємо вам. Буквально через 5 минут Прайм Даниленко в эфире телеканала АТР. Не пропустите. Хороший день. Сьогодні у Прайм Даниленко Павло Кухта.